Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі глядачі! Це «Живе телебачення». І приїхав я сьогодні до Крехова, де в місяці травні відбувається традиційно відпуст, з'їжджаються прочани, оскільки згадується день їхнього покровителя тут у Крехові, святого Миколая. Миколая літнього, так званого. Цей святий удостоївся двічі бути в церковному календарі згаданим, не тільки взимку, але також і в травні. Трошки дата тепер змінилася. Давайте подивимося, як відбувається цей відпуст. Дізнаємося також, як він буде відбуватися в наступні роки. Подивимося на атмосферу, яка тут панує, помолимося разом з прочанами. Залишайтеся з нами в цьому репортажі. Скажу вам, що якщо б навіть хотів в одному кадрі вмістити всіх людей, які тут беруть участь в хресній дорозі, то, напевно, в мене би не вийшло. Тому що насправді дуже багато людей приїхали до Крехова, щоб помолитися сьогодні. Стація 5. Симон з Киренеї допомагає Ісусові нести хрест. Величаємо тебе, святителю Христовий Миколаю. І шануємо святу пам'ять твою, бо ти молись за нас, Христа Бога вашого. Любов не дочікує, не чекає свого, не поривається до гніву, не задумує зла. Допомога Симона була, так би мовити, надламаною, неповноцінною, мізерною, адже не хотів допомагати злочинцю. Може, навіть був розгніваний, бо це затримувало його, а він поспішав додому, де чекали рідні, був втомлений. Ісусе, ти приймаєш добро від людини, яке надламане чи вимучене. Ти від мене приймаєш добро, яке не є моїм добровільним вибором, яке не є любленим мною. Більше того, воно часто повне бунту. Приймаєш. А я не здатний прийняти добро від іншого, яке не є цілковито досконале. Моя пиха не дозволяє прийняти те, що обмежене, надламане, неідеальне чи мізерне. Чи був киренеєць на хресній дорозі Рудського? Думаю, що так. І він мав не одне ім'я. За життя зустрічав багатьох, від яких отримував допомогу. Від когось вимушено, від когось взаємовигідно, а від когось допомогу з любові. Так сталося, що Рудський з Йосифатом Кунцевичем опинилися на одній дорозі. Один для одного часто були киренейцем, який не вимушено, але добровільно з любові допомагає нести хрест. Дві неідеальні людини. Різні характери, темпераменти, виховання і ритм життя зуміли спільно пліч-опліч
працювати над відновленням чину Василян. Руцький вкладав у чин глибоку науку, обізнаність зі світом, приклад аскетичного життя західних монахів, вільну і непохитну волю, яка не знала, що таке перешкоди. Йосифат ділився своїм досвідом східного аскетизму, прив'язанням до обряду і молитовним життям. Про цих двох можна сказати одного духу та одного серця. Вони ніколи не змагалися один з одним. Хто більше знає, хто більше вкладає в нашу молодь. Ніхто не хотів бути кращим від іншого, сісти вище іншого. Любов не шукає свого. Допоможи, Ісусе, не втратити нагоди, коли ти хочеш покласти любов на мої плечі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Христос воскрес із мертви, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Про тематику цьогорічної хресної дороги кілька слів зараз поспілкуємося із отцем Романом Мельником, який її уклав. Цьогоріч випадає 450 років від дня народження великого для нас, нашого слуги Божого, митрополита Йосифа Веліміна Руцького, який народився у 1574 році. Ми, порадившись з нашою спільнотою Крехівського монастиря, вирішили цей наш відпуст, особливо хресну дорогу, присвятити цій тематиці, роздумуючи над епізодами його життя. І якщо вчитатися в цей текст хресної дороги, то можна побачити, як ці епізоди є переплетені з самим життям нашого Спасителя. І тому, дивлячись на його життя, ми хотіли підкреслити важливість його як для нашого Василянського чину, а особливо також, як і для цієї, всієї нашої греко-католицької церкви. Отже, Романе, якщо в кількох словах для наших глядачів, чим, власне, є визначна особистість Йосифа Вільнамина Руцького? І я також знаю, що оці Василяни моляться про його беатифікацію в майбутньому. Для нас, Василян, особа Йосифа Вільнамина Руцького є досить визначною постаттю, бо його вважаємо нашим батьком, який разом з священномучеником Йосифатом Кунцевичем реорганізували на той час монашество. І можна сказати, ми вже більше як 400 років існуємо в греко-католицькій церкві і в світі як Василянський чин. Завдяки цим двом постатям, які поставили фундамент на основі слів, можна сказати, Йосифа Вільнамина Руцького, монах має відзначатися святістю життя і знанням. Зараз, дорогі друзі, маємо можливість побачити, як процесійно виносять ікону святого Миколая для почитання із монастиря у Крехові. Коли ми повернулися до Крехова 29 серпня 90-го року з новиками з Гошівського монастиря, щоб тут розпочати монаший подвиг, відразу стало питання, де є ікони, які тут були, чудотворні, Святого Миколая і Пресвятої Богородиці. Про це дуже добре знав і пам'ятав, де вони є, отець Антоній Масюк. Він відразу сказав, дав відповідь, що ікона Святого Миколая є в Успінській церкві на Підвальні, а ікона Пресвятої Богородиці в П'ятницькій церкві на вулиці Хмельницького, у Львові, очевидно. Ну і тоді ми зробили прохання, там тоді парохом був отець Політило, чи таку
справу, як повернення ікони назад до Крехова, ви можете розглядати. Відповідь була однозначна. Очевидно, ми її вам передамо. Це вже було напередодні праздника Святого Миколая в 91-му році. Отець Політило з процесією, хоругвами виніс цю ікону з храму, а ми її перейняли і повезли до монастиря у Жовкві. Перед день, перед святом, ми її урочисто пішки принесли з Жовкви тут до Крехова. І тут, власне, такий пригадується зворушливий дуже момент, що коли ми увійшли тут через цю браму вхідну, вибігає старий монах, брат Тимотей, і падає на коліна перед тою іконою і цілує. Це було настільки зворушливо, що мені самому сльози попливли з очей, бо він її прощав, як її забирали звідси, коли ліквідували монастир в 1947 році. І він, переживши оці десятки років у підпіллі, перебуваючи в Золочеві, повернувся потім тут до монастиря і як перший, як би так сказати, хто, який пам'ятав цю ікону, впав на ці коліна. І від того часу вона вже тут є разом з тою обителю. І через заступництво Святого Миколая Бог зсилає оці благословення. Правді Божі, просвітився, правді Божі, веселіться, ще зла страшна вже неволя, завидна. Зараз поспілкуємося з отцем ігуменом Крехівського монастиря, отцем Володимиром Маленюком. Детальніше дізнаємося також про сьогоднішню подію і як буде виглядати відпуст у Крехові у наступні роки. Христос воскрес! Воістину воскрес! Отже, скажіть найперше, чи ви задоволені тим, що зараз відбувається, чи тою кількістю людей, яка приїхала, чи все вдалося організувати так, як ви запланували? Ну, ми завжди покладаємося на Боже провидіння і щоб Господь Бог прислав нам тих людей, які мають в нас бути. І, звичайно, хотілося, щоб якнайбільше людей скористалося цієї можливості тут помолитися, духовно відпочити і, головно, посповідатися і прийняти святе причастя, зустрітися з Ісусом Євхаристійним. Отже, я думаю, багатьох прочан цікавить питання календаря, оскільки тепер свято літнього Миколая, як ми кажемо, перенесене на 2 тижні швидше, але бачимо також, що відпуск відбувається більш-менш так, як завжди, в тих числах травня. Чи буде так надалі, чи будуть якісь зміни? Дуже багато було дзвінків цього року, і всі питалися, чому праздник 18-19 травня. Насправді ми керувалися практичними мотивами, тому що, насправді, за новим календарем праздник випадав в втомлену неділю. А знаємо, що в цей час люди багато їдуть до своїх родин, відвідують цвинтарі, моляться. І, напевно, не було би змоги приїхати сюди, а хотілося, щоб більше людей скористали тут, на святому місці, з святих тайн, з молитви, і тому ми його вирішили перенести на тиждень пізніше. І певно, що в наступні роки ми вже будемо дотримуватись календаря, якщо не буде ніяких накладок, і будемо слідувати згідно календаря Української греко-католицької церкви, який зараз прийнятий в нас. Христос воскрес! Воістину воскрес! Звідки ви, Кефані, приїхали? Ми приїхали з Великих Мостів. Добре, як вам сьогоднішній відпуск у Крехові? Дуже гарно. Позитивні емоції. А за чим сюди приїжджаєте? Приїжджаємо не перший раз, приїжджаємо відпочити душею. Завжди їдемо на хрестну дорогу.
Звичайно, отримуємо благодать тут, спокій такий душевний, як було сказано сьогодні на казані, тут надзвичайне місце. Хто ще не побував, всім радимо тут побувати. Добре, а не тяжко було красну дорогу йти, тут така досить вона висока, я вам скажу? Ні, зовсім не тяжко, зовсім легко. Файно. Добре. Дякуємо. Живого телебачення за Вербицю єднає, за все. О, супер. Молите за Вербицю з нами. Дякуємо вам за то, дякуємо, що молите за Вербицю. Щасливо вам. А оця група прочан приїхала із міста Калуша разом з отцем Віктором Кваснієм з церкви Царя Христа, освячення якої ми, дорогі друзі, знімали і показували вам на живому телебаченні. Христос Воскрес! Христос Воскрес! То що можна сказати, що ваша перша проща, так, до Крехова з парафії новоствореної? Отже, зібрали сте групу трохи людей, так? Можна сказати, то наші найвірніші парафіяни, які щодня у нас у церкві, і сьогодні ми також щодня, як і кожного дня, зібрані разом, але вже тут у Крехові, на прощі. То перша наша проща в короткій історії парафії. Маю надію, що не остання, і думаю, що ті, які приїхали, також підтримують мене, що не остання проща, так? Так, дивіться, то я покажу зараз, щоб бачили, скільки то на першу прощу людей зібралося. Колись будете дивитися, як вас би їхати з 3 автобуса і будете згадувати, так? Давайте продовжуйте. Насправді дуже вдячний Богові, Святій Богородиці, тому Миколаю, так, яких тут особливо почитають у Крехові. Все, що вдалося зібрати цю прощу, то досить короткий час був, що ми збиралися. Лише минулу неділю голосили. І вдячний особливо тим всім, які відгукнулися, які засвідчили, що наша парафія живе, існує, розвивається. Вона ще не дуже велика, маю надію, що буде більше, але то теж важливе свідчення всіх тих, які приходять до церкви, які моляться, які приймають святі тайни. І сьогодні ми так засвідчили для ширшого кола васильянських парафій тут у Крехові, що дуже вдячний Богові і всім тут присутнім. Так, фактично, ви найновіша васильянська парафія на даний момент в чині, я думаю, і так, в світі, напевно. Так. Розкажіть, будь ласка, ваші враження. О, почнемо з вас. Христос Воскрес. Як вам тут в Крахові, скажіть? Дуже сподобалось. Тут, надзвичайно, і природа, і все дуже гарно, дуже добре. А ви мали нагоду тут бувати раніше чи вперше? Були, так? Добре. Тішуся. А ще скажіть, молодше покоління, як вам тут сьогодні? Не змучилися в Крахові? Не було нудно? Дуже-дуже гарно, дуже-дуже сподобалось. А знайшли, може, якихось друзів нових, чи так? Чи тільки придивлялися? Придивлялися. Добре, файно. Чекайте, підемо на то крило. Спілкуємося, Христос Воскрес. І ви скажіть, які ви такі гарні в вишиванках, то ви з Калуша такі вишивані разом приїхали, так? Може, ви з одної сім'ї навіть, певно, ні? Дуже файно. Як ви називаєтеся, скажіть? Марія. А ви? Галина. Галина, добре. Як вам сьогоднішня проща, як родини? Дуже гарно. Трохи змучено. Змучені? Дуже гарно. Ми сьогодні знайшли двох друзів. Серйозно? Так. Познайомилися тут на місці? Так. Файно. А ходили можна красну дорогу? Так. Не тяжко було? Ні. Одна називається Софія, друга Влада. Влада. Дуже гарно. Ну, бачите, на прощі також знайомство зав'язується. А ще вас запитаємо, як вам мамі сьогодні тут було з дітьми? Дуже гарно. Я перший раз, але дуже гарно. Я вражена такою красотою і таким Божим благословенням. Присутністю так чути святого Миколая, правда. І думаю, що то не останній раз наша поїздка. І з отцем Віктором. Та-та-та-та-та. Добре, прошу, дивіться, дорогі друзі, зараз ще раз покажемо всіх вас. Тішимося, що ви тут були в Крехові, тішуся, що мали нагоду поспілкуватися. І нехай Господь допомагає вашу парафію розвивати надалі. І до зустрічі в Калуші або в інших місцях. Дякуємо.